Наприклад, у пласті ми маємо такі проби, так звані, де у точках ми маємо здавати історію пласту, історію також входить, ну, історія України, де ми гарно розказуємо про це, можливо, там всякими презентаціями, можливо, ну, показу всяких проєктів. Найбільше про українську діаспору. Що би хотілося змінити на звичайну історію? Мабуть, найбільше хотілося змінити у зображенні. Наприклад, з картами більше працювати, більше з презентаціями, щоб було все зображувальніше.